Сергія є такі якості, як хоробрість, чесність, він добрий, сміливий. Він дуже віддана людина. Я його дуже люблю. Мені в ньому подобаються його очі, його усмішка, його доброта. Він завжди мене підтримує. Ну, ми в майбутньому хотіли, щоб у нас відбулося саме найкраще весілля, щоб всі були задоволені весіллям. Після весілля ми хотіли побудувати свій власний будинок. Мати щоб... багато дітей. Хлопчика і дівчинку. Вот, щоб ти нас були слухняні, нас слухалися, ми їх слухалися, щоб ми завжди знаходили спільну з ними мову. І між собою порозуміння, спільну мову. І щоб у нас була саме найкраща сім'я.